Дам ось убогим. А коли кого скривдив був чим, вернув четверо. Ісус же промовив до нього: сьогодні на дім цей спасіння прийшло, бо й він син Авраамів. Син бо людський прийшов, щоб знайти та спасти, що загинуло. Слово Господнє! Ваше високопресвященство, дорогі владико Едварде, дорогі отче декане, всечесні отці, дорогі богопосвячені особи, шановні жертводателі та представники місцевої влади, возлюблені у Христі брати і сестри, дорогі мешканці Олеська. В історії кожної держави, міста, села і парафії є особливі і святкові дні. Сьогодні саме такий день, коли ми, переступаючи поріг цієї святині, беремо участь саме в такій неповторній події, коли витвір людських рук через молитву та помазання святим хризмом вітається на власній Збогові, який як Закхея, так і нас запрошує сюди, щоб ми могли зустрічатися тут з ним. І так як Ісус освятив своєю присутністю дім Закхея, так і сьогодні через молитву церкви здійсниться освячення цієї святині, яка стає спадкоємцею багатовікової присутності Латинської церкви в Олеську. Сьогодні ми, як Закхей, відкриваємо двері для Христа, для Його Євангелія і для Його благодаті. Наша молитва наповнена сьогодні багатьма знаками і символами, серед яких найважливішим є помазання вівтара і стін святим хризмом. Відтепер ця будівля стає справжнім домом Бога, святим місцем, гідним нашої пошани і турботи. Це тут Бог хоче почуватися серед нас, як у себе. Хоче бути з нами в часі великої радості та в часі великої непевності. Це тут Бог ставатиме серед нас зі словом мудрості і великою тишею нашої особистої молитви. Тому, коли переступаємо поріг цієї святині, пам'ятаємо про те, що ми входимо в простір Божої благодаті, яка допомагає впорядкувати наші відносини з Богом і з людьми, а також з самим собою. Це тут ми можемо торкнутися таємниці неба і повторювати за святим апостолом Томою: Господь мій і Бог мій. Отже, це те місце, де ми знаходимо нашого Бога, де можемо повторювати: тут є мій Бог. Можемо вигукувати разом з псалмоспівцем: піднесіте верхи свої брами і піднесіте входи вічні, нехай війде цар слави. Хто ж він, той цар слави? Господь сильний і могутній, Господь, що потужний в бою, Господь Саваот, він цар слави. Улюблені брати і сестри, ця збудована святиня виросла з віри та потреби серця мешканців Олеська. Ми радіємо, що тут людина
відроджуватиметься до віри, коли в таїнстві святого хрещення буде приєднуватися до спільноти церкви. Радіємо, адже в тишині цього місця буде відбуватися акт найбільшого милосердя щодо грішника, коли в часі сповіді в ньому відродиться освячуюча благодать, яка приводить людину до столу святого причастя. Ця будівля стане вечерником подиху Святого Духа, коли в часі миропомазання дозріла у вірі людина прийматиме дари з цього Духа. Радіємо, бо з цієї святині будуть виходити молоді люди, з'єднані узами таїнства подружжя, щоб вирушити спільною дорогою до святості, живучи в родині і виховуючи по-католицьку своїх дітей. Радіємо, що ця святиня стане місцем, в якому Бог очікує на хворих, даючи їм таїнство зміцнення і запрошуючи до єднання свого терпіння зі стражданнями Божого Сина, жертвуючи їх за спасіння грішних і загублених. Врешті радіємо, що в цій святині буде той, кого вибрав Бог, кличучи, як колись апостолів, «Іди за мною». Це священник, без якого вище згадані дари, якими є таїнства, не могли би здійснитися серед людей. Мої дорогі, сьогодні ми звершуємо урочисту консекрацію цієї святині. Консекрація – це важлива, неповторна та історична подія як в перспективі минулого, так і на майбутнє. Вона усвідомлює масштаби зусиль, жертв і зречень, без яких не було би цього храму. Консекрація – це увінчення і закриття багаторічних дій, і одночасно це ніби печать Бога, який приймає цю святиню своє вічне володіння, щоб саме тут звершувати свій божественні таїнства. Бог прагне почувати себе серед вас, як вдома. Прагне бути з вами. Це Божий дім є знаком Його присутності для всіх. Для тих, які переступають поріг цього дому, це особливий Божий простір, в якому знаходиться хрест Ісуса Христа, вівтар, табернакулу, хрестильниця, образи та статуї. Тут ми відкриваємося на тишу, на звершення Євхаристії, молитву, адорацію. І саме тут ми особливо затримуємося над пошуками сенсу життя. Під дією Божою благодаттю тут ми впорядковуємо наші особисті відносини з Богом, з людьми і з самими собою. Це дім, який відкритий для віруючих, але також для тих, які поки що не вірують. Тут ми можемо залишити наші турботи і гріхи, хоча, звичайно, є і такі справи, які йдуть за нами в щоденне життя. Бог хоче, щоб ми в цьому місті торкалися таємниці неба. Храм – це Божий дім, до якого Господь Ісус хоче входити і перебувати в ньому. Тут Він хоче бути в себе, щоб ми могли завжди зустрітися з Ним. Нехай з цього місця тепернішнє і майбутнє лине велика правда про те, що Христос є Божжем, Царем і Володарем Святої Церкви та Всесвіту. Мої дорогі, на закінчення прошу приймати мою подяку за свідчення вашої віри, за те, що належите до католицької церкви. Дякую доброчинцям та фундаторам, завдяки яким повстав цей храм. Роблю це на руки отця-настоятеля. За все добро дякую Богові, нехай Він буде для вас
щедрим подателем благословіння і всіляких ласк Божого дня, кожного дня. Вітаю вас заступництво вашого покровителя святого Антонія Паданського, про якого так співаємо в літургійному гімні. Коли до Антонія з Падви приблігаєш, чудес багато, то чудес багато і потихи зазнаєш. З оздоровлень тіла радіють каліки, з губи повертає до віра велике. Потішить, поможе з неба, шле дарунок і спісить в нещастях всім на порятунок. Нехай так буде завжди в святому місці, тепер і на віки.